На сьогоднішній день право на безоплатну правову допомогу мають жінки, чоловіки, особи, які потерпають від насильства в сім'ї, вони можуть звертатися за отриманням правової допомоги. Діти, які потерпіли від насильства в сім'ї, а також всі діти. Тобто категорія розширена набагато, і діти можуть звертатися за отриманням безоплатної правової допомоги всіх видів.